В Ужгороді поволі починає танути сніг, на термометрах плюсова температура. Але з самого ранку понеділка синоптики області отримали штормове попередження. Щойно прийшло штормове попередження, Ужгород дав посилення вітру 9 порив 14. І ми бачимо, як із Угорщини, із Румунії до нашої області проходить фронтальний розділ. А поки в Ужгороді дощить, у гірських районах області сніг. Вихідними через засніжену дорогу в селі Боржавське медики швидкої півкілометра транспортували 70-річного хворого чоловіка на санках. Автомобіль швидкої не міг дістатися до вулиці, де проживає закарпатець, який потребував термінової допомоги. Синоптики кажуть, періодичні опади у вигляді снігу очікують упродовж цілого тижня. Завтра у день уже буде посилюватись виступ антициклону. Щодо опадів, то на весь тиждень, майже кожен день, переважно у гірській частині, буде проходити слабкий, в окремі дні помірний дощ та мокрий сніг, на високогір'ї сніг. Щодо рівнини, то тільки без істотних опадів, тільки у середу і п'ятницю можливий слабкий дощ. Щодо температур, то на завтра мінімальні температури 0,5 морозу, на високогір'ї до 9 морозу, наступні дні середи по п'ятницю на рівнині 0,3 тепла і в горах місцями до 3 морозу. Ближче до вихідних знову очікується невелике зниження. А закарпатці снігу радіють. У селах навіть влаштовують цілі конкурси снігових скульптур. Ці шедеври створили жителі села Доробратово. Окрім того, місцеві організували масові катання на санчатах на стадіоні. Однак синоптики просять бути обачними закарпатських водіїв, адже упродовж тижня очікують і такі небезпечні явища, як ожеледиця, туман та сильні пориви вітру.